Дуже важливо відкривати і гортати маловідомі сторінки історії, зміцнювати зв'язок поколінь наших українських воїнів, учасників Другої світової війни, у складі Червоної армії, армії держав-учасників антигітлерської коаліції, рухів опору в окупованих нацистами країнах. Української повстанської армії та захисників України із Збройних сил, Національної гвардії і інших військових формувань ця виставка вона створена вами і наочно демонструє загальносвітовий масштаб участі українців у Другій світовій війні.